Тристороння контактна група збереться сьогодні у мінську. Головне питання звільнення заручників. Як раніше повідомляла представниця України у гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко, минулого тижня завершено процес верифікації осіб, які вчинили злочини проти України, але яких можна помилувати заради свободи полонених українців. Геращенко сподівається, що найближчим часом остаточні списки і дати звільнення заручників будуть узгоджені.